Один військовий поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики тричі обстріляли позиції об'єднаних сил під вогнем, зокрема і селище Верхне Торецьке. Ворожі кулі і снаряди зруйнували та пошкодили у селі мирних жителів. Детальніше про наслідки цих атак розкаже Геннадій Вівденко. Кактус прийом, не по вам білі. Це вже серйозна артилерія. 82-га міна прилетіла по жилому дому. Пробираємося до місця пожежі, що виникла через обстріли російських найманців. Це результат дії ворожої міни. Вчора вона потрапила у цю будівлю. Пожежа вже триває добу. Місцевий житель Олександр мешкає поруч із зруйнованою вогнем будівлею. До небезпеки звик. Та от і живемо як. Помагають, слава Богу, солдати помагають. Кожен стріляє, що... А куди я уїду? Я не уїду нікуди. Ворог часто використовує трасуючі кулі. Ними підпалює дахи осель. Ось їхні наслідки. Дуже нагло себе ведуть і майже використовують всю наявну зброю, яка в них є. Не соромлячись нічого. Я навіть гадаю, що в них, мабуть, є може навіть і важка броньована техніка, але останній час вони використовують АГС, мінометі 120, 82, важкі кулемети, також стрілецьку зброю. Як взагалі поведінка ворога останнім часом? Агресивна. Вони починають перві. Ну, ми терпимо, але зі стрілецької зброї відповідаємо. Ну, буває таке, застосовуємо БМП. Ударили по мирним. Ну, слава Богу, що попали вище. Такий вигляд має одна із нещодавно спалених хат у Верхньоторецькому. Тут дивом ніхто не постраждав. У селищі переважно лишилися люди похилого віку. Це бабусі, це дідусі. Основна маса цих людей, які зараз знаходяться в цьому населеному пункті, це пенсіонери. Я хочу звернутися до всіх глядачів і до тої аудиторії, яка за моєю спиною. Ви не люди. Як можна стріляти в своїх батьків? Охороняють селище поблизу окупованого Донецька дніпровські вояки 93-ї бригади, що має назву «Холодний Яр». Хлопці готуються до нових нічних провокацій російських окупантів. Геннадій Вівденко, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.